Чоловік купив на аукціоні прапор із підписом головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, проте згодом його повернув. Це відбулося під час концерту стендап-коміка Антона Тимошенка. Пізніше волонтер Сергій Притула пояснив, чому так сталося. З'ясувалося, що покупку за 160 тисяч гривень не схвалила дружина українця, вона погрожувала розлученням, тому стяг довелося повернути. Притула іронічно сказав, що сумнівається в доцільності такого шлюбу. Ну, я вам скажу, що це, звичайно, історія